Ми повертаємося до нашого ефіру. З нами у студії Оксана Сашенко, психологиня. І далі ми будемо говорити в тому числі про психологічний стан, так, як було в сюжеті. І одразу поставлю питання. Насправді, звичка палити – це якась така психологічна, чи все-таки є щось фізичне від цього? Яка звичка, вона закладається в нас дуже-дуже давно, такі як наші корінці, вони зернятка сіються в ранньому дитинстві, потім проростають по-різному. В когось через паління, в когось через наркотики, а в когось через, наприклад, звичку оцінювати себе чужим поглядом чи залежати від чужої думки. Тобто всі проблеми в нас в голові? Звичайно. Говоримо вже за день, буквально будемо відзначати Новий рік, говоримо загалом про настрої, які були у 2020 році в українців. Що основне можете виділити? Важко було людям у 2020-му чи ні? Всі говорять про те, що рік був складний. Я, як психолог, більше його можу назвати кризовим роком. І залежно від того, як ми сприймаємо слово «криза», ми дивимося на ці зміни, тому що насправді криза означає нові можливості і адаптацію до оцих самих нових можливостей. Якщо ми гнучкі до того, аби створювати щось нове, вигадувати щось нове, підлаштовуватися під ті обставини, в котрих опинилися, то кризи ми не відчуваємо і не травмуємося. Якщо ж маємо таку ригідність і нерухомість, небажання щось змінювати, то дуже боляче ранимося об цю кризу. Ну, складним цей рік був, напевно, через карантин, через всесвітню пандемію. Взагалі, от чи стало у психологів більше клієнтів у цей період, у цей складний 2020 рік? Ну, я скажу так, ми набагато більше працювали цього року із посттравматичними стресовими розладами, тому що пандемія внесла дуже-дуже багато змін і в наш емоційний стан, і у наше повсякдення, і, звісно, страхи загострювалися і навіть оголювалися. Загострювалися, особливо, коли, мабуть, люди сиділи вдома на самоізоляції. От, як взагалі от самоізоляція вплинула на психічний стан людей? А самоізоляція – це про що? Про те, що в нас віднімають дещо, що для нас було дуже важливим і цінним. І кожен раз, коли в нас забирають те, що ми поки не готові віддавати самі, ми так чи інакше об це ранимося. І знову повернусь до того, що страхи про життя, вони в принципі є завжди і в нас, але вони у стані загальної стабільності, вони не настільки оголені, як наче провід, так? Він заізольований. Але коли загострюється загальна ситуація, то підіймаються на поверхню всі-всі-всі приховані страхи і переживання. Знаєте, деякі експерти кажуть, що карантин, він познайомив нас з самим собою. Із самими собою, із тими, із кимось. Але і позитив. Тому що багато людей дійсно не знали, які вони, які в них вподобання. Вони не знали, як вони ставляться навіть до своїх близьких 24/7, перебуваючи з ними вдома. Чи є якісь позитивні в цьому сторони? Знаєте, як в тому анекдоті, коли казали, познайомився із жінкою, така собі виявилася зовсім непогана людина. Познайомитися із самим собою – це така метафора, як наче застрягнути у ліфті із незнайомою людиною. Звісно, набагато простіше, коли в нас є готовність до контакту, коли є бажання дізнаватися, впізнавати себе. І, ну, звісно, це позитивна тенденція. Так чи інакше, кожен дізнався більше про себе, в тому числі і про свої адаптивні схеми, і змогу, і вміння до них пристосовуватися. Якщо говорити про скорочення оцієї соціальної дистанції, так? І все-таки давайте зачепимо тему тих же дітей, так? Питання булінгу. Да? Ця проблема, яка досить активно обговорюється, вона має місце в сучасному світі. Тим не менш, чимало дітей, вони були онлайн, так? Вони школу не відвідували. Чи вдалося цю проблему якось подолати, відсунути на задній план? Ось насправді я дуже рада, що ми оголюємо і вже не боїмося самого цього слова булінг чи цькування. Тому що ще років 5 тому, коли доводилося висвітлювати цю тему в ЗМІ, я пояснювала про те, що булінг – це насилля. Зараз пояснювати не доводиться, всі про це знають. Але ж є дуже багато різних різновидів булінгу і цькування. І це не тільки стусани чи бійка, це й погрози, це і той самий кібербулінг, котрий зараз дуже-дуже просто організувати навіть при онлайн-навчанні. Що відбувається? Це системна проблема. Системна проблема означає, що проблема не тільки того, хто цькує, і не тільки того, хто виявився жертвою. Це проблема в першу чергу сім'ї, із котрої походить той самий кривдник. Чому? Тому що як спеціаліст, котрий десяток років
спостерігає дітей і сім'ї, чітко може сказати про те, що правда існують хороші діти із поганих сімей. Ну, так буває, адаптивні властивості їм допомагають якось тримати себе. Але жодного разу я не бачила поганої дитини із хорошої сім'ї. А отже, увесь вплив іде саме із сім'ї. І навіть є дослідження про те, що ось такі неемпатійні діти, діти, котрі нападають на інших дітей, це в першу чергу діти, котрі недоотримали тепла і ласки в сім'ї. А отже, там стиль виховання або абсолютний безконтроль і лібералізм, тобто тобі можна все, і ти завжди правий, або дуже-дуже сильний гіперконтроль, гіперпотреби від дітей. Що робити цим дітям, які, власне, от виникло в них бажання, так, когось там навіть морально зачепити якось там. І що робити дітям, які стали жертвами цього булінгу? Давайте розділимо, так, тому що така об'ємна тема, що стосується самих нападників або кривдників, так як проблема системна, то працювати із самою дитиною не вдасться. Потрібно залучати до роботи сім'ю, потрібно залучати, можливо, соціальні служби, аби донесли до сім'ї те, що десь там щось не так, тому що, як правило, там є така або педагогічна запущеність, або така батьківська несвідомість. Батьки навіть не усвідомлюють, що мають цю проблему в себе і що є, можливо, навіть тими, хто її створив. Тому працювати і багато працювати, залучати ті органи, ті системи, котрі теж можуть допомагати і впливати. На жаль, якщо там дитині ще до 10 років, ми ще маємо змогу хоч трохи наростити емпатію і співчуття. Якщо ми поговоримо про підлітків, то після 10 років зрости і розвинути емпатію стає дуже складно. А отже, це може повторюватися. І ще раз, те, про що кажу, можу казати не тільки як експерт, котрий стикається із цим в роботі, але й як мама, котра, на жаль, зіштовхнулася із цим на власному досвіді. Як мама, котрій доводилося стабілізувати свою дитину, котра стала жертвою цькування у школі. А насправді жертвою може стати абсолютно кожен. Ще важливо додати, травмуються і ті, хто піддався цькуванню, і ті, хто виявився звичайним свідком. Тому що, це знов-таки дослідження, свідки отримують ту ж саму травму. Це страх про те, що раптом завтра це відбудеться зі мною. І ось тоді, коли йде травматизація, може бути скутість або бездія, або бажання відсторонитися, аби не накликати на себе ще більше агресії ось тих самих нападників. Що стосується дитини, котра постраждала? Робота із травмою – це ось такі три основних етапи – стабілізація, конфронтація, інтеграція. Стабілізувати дитину означає дати їй чітку певність про те, що би не сталося, ми з тобою. Що би не було і хто би не був проти тебе, ми завжди за тебе, ми з тобою. Коли дитина отримує ось цей досвід того, що батьки за неї, тоді набагато простіше іти і вже конфронтувати із самою агресією. Знову ж таки, не всі діти, на жаль, мають хороші стосунки з батьками. Навіть якщо вони зараз дивляться наш ефір, і з ними трапилась така біда. До кого їм бігти? Кому зізнаватися про це? Ось бачите, знову повертаємося до того, що атмосфера в сім'ї, вона основна. Є навіть дослідження про те, що 48% жертв цькування залишаються сам на сам із своєю проблемою і нікому не можуть про це розповісти із страху. Батькам вибудовувати довірливі стосунки із самого раннього дитинства, для того, аби дитинка могла прибігти і звернутися до них. В разі, якщо є страх довіритися батькам або там порушений контакт, тоді шукаємо тих, хто може допомогти. Це може бути вчитель, це може бути дирекція школи, це може бути той самий шкільний психолог, той, хто стане за дитиною. А от ви зачепили тему кібербулінгу. Наскільки от почастішали випадки от саме під час пандемії, от в цей час, коли було онлайн навчання, наскільки серйозними, можливо, стали от такі випадки? Звісно, почастішали, тому що ми перейшли на онлайн-формат роботи, онлайн-формат зустрічі. І так, навіть знаю багато сімей чи друзів, котрі не могли організувати собі посіденьки із чаєм, тому це можна було робити тільки через ось цей самий онлайн-формат. А якщо у кривдника дуже багато такої назрілої і ніяк не проявленої, недозволеної агресії, то, звісно, вона виливатиметься. Стосана не можу дати однокласникам, тоді буду зламувати, наприклад, його профілі в соцмережах, аби там йому задавати кривду. Або знаю випадки, коли робили дуже непристойні і негарні відео із монтажем чи накладанням фото дітей, або розсилки якісь масові, цього багато. І з цим досить часто ми зустрічаємося.
знову ми можемо повернутися до того, що у дитини, котра виступає таким агресором чи жертвою, насправді ось така поведінка, коли хочеться зробити комусь боляче або зачепити, це дуже гучний крик дитини про допомогу. Десь їй настільки сильно боляче і нестримно із тими переживаннями, котрі вона тримає в собі, і з тою холодністю, котру переживає в сім'ї, і з тою відсутністю теплого емоційного батьківського контакту, що для того, аби заглушити цей власний біль, хочеться зробити боляче комусь іншому. Ось таким чином відбувається те саме самоствердження і начебто дуже-дуже косо-криве підліковування себе, хоча насправді лікування не відбувається. Просто така, наче анестезія власного болю. А от, до речі, от якось раніше були такі популярні оці ігри, типу ігри смерті їх називали, там синій кит, ластівки. Чи от були якісь, з'явились в період пандемії якісь такі нові, або, можливо, загострилися оці старі такі ігри, і от взагалі діти потерпали від цього? Чи було таке? Ну, ось зараз не спостерігала звернень батьків про те, що щось подібне відбувається, були дуже давно. Зараз останній час, мабуть, трансформувалися ось ці проблеми. Перехід був швидше до ось таких міжособистісних контактів. Плюс так, як про що були насправді ігри смерті? Про те, що кожна дитина стикалася там із якимось наставником, тому що кожен там мав наставника, котрий писав повідомлення, котрий давав поради. І ось так діти, котрі знов-таки не мали теплого контакту з батьками, доотримували ілюзію контакту із кимось більш старшим і більш значимим. Так, як, мабуть, багато із нас залишилися вдома і був, якщо не емоційна, то принаймні тілесна присутність батьків, ось така фізична, то, мабуть, і знизилася потреба в таких наставниках. Ну і, власне, давайте поговоримо про прийдешній рік, так, 2021. Локдаун все-таки нас очікує у січні, і знову ж таки багато сімей опинуться вдома, за зачиненими дверима і будуть змушені терпіти одне одного, так? Я не кажу про тих сімей, які щасливі залишитись, так, і провести час разом. Як бути, які, можливо, поради дасте і дітям, і мамі, і тату? Як їм, яку налаштувати, так, зробити оцю обстановку, аби цей локдаун і цей карантин були комфортними? Насправді мені більше подобається слово витримувати, а не терпіти. Бо у терпінні ми так наче маємо якийсь елемент жертвенності. Ось доводиться терпіти і змирюватися. Витримування – це розуміння того, що навіть якщо щось мені в тобі не подобається, або десь щось я не одобрюю, я зможу це витримати, тому що одного разу я вибрала тебе. У нас вже є досвід того, як нам було в локдауні, і це хороша новина, тому що якщо ми маємо якийсь певний досвід, нам набагато простіше йти вже за другим таким самим досвідом. Особистий простір, особисті межі, ті, котрі ми можемо давати одне одному, це про що? Це про те, аби підійти і запитати, навіть якщо гніздечко, в котрому ми закриті, воно не дуже велике, підійти і запитати, а чи потрібно тобі зараз 15 хвилин тиші? Давай, ми там десь об'єднаємося із дітьми на кухні, а ось ці 15 хвилин тиші організуємо тобі. Воно про те, аби чути одне одного і аби розуміти, емпатувати і заздалегідь відгадувати потреби і бажання одне одного. Якщо це робитиме кожен, то ми маємо шанси знов-таки скріпити сім'ю. Тому що в кожній кризі вбачаємо ті самі можливості, котрі можемо обернути собі в союзники для себе. І знову ж таки Новий рік, так, вже завтра будемо святкувати. Українці звикли. Ну, правда ж, до компанії, до гостей. Гучні вечірки, так. Вони і самі радо ходять в гості і приймають. Не буде такого. Ну, маю надію, що все-таки будуть дотримуватися дистанції, не буде такого. Як їм з цим змиритися, знову ж таки, прийняти цю новину і от, власне, своєю сім'єю вдома відзначити Новий рік? Додати собі альтернативу. Кожен раз, коли в нас... коли ми стикаємося із тим, що в нас щось віднімають, коли в нас менше вибору, ми можемо вигадати для себе щось нове, що може стати прекрасною традицією. Насправді ж, все геніальне було придумано, коли людям або було скучно, або самотньо, або не було іншого виходу. І в нас зараз є дуже хороша змога вигадати щось те, чого ми не вигадували раніше. Тільки підключити любов, креативність і бажання. Можливо, там якісь приклади, там,
наведете? Що з того, саме? Що, із чим... того, що можна вигадати. Так, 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 наприклад, так. Наприклад, придумати для себе змогу зустріти Новий рік для тих, хто дуже любить гучні або нетверезі святкування, взяти для себе челендж. А як я зможу подивитися тверезим поглядом на цей світ? Можливо, він тут, можливо, я зможу побачити щось те, чого не вбачав раніше, так? Або вигадати якийсь варіант привітання тих, хто з нами на далекій відстані, тим самим роблячи їм приємнощі. Залежно від того, яка потреба, так? Потреба в чому? Чи потреба в спілкуванні, чи потреба в тому, аби не залишатися сам на сам. Тому що знов-таки так, люди, котрі бояться залишитися із собою, вони дуже-дуже хочуть мати якомога більше людей поряд, на котрих можна опиратися. А от сьогодні, 30 грудня, всі бігають, просто шукають останні подарунки. Що порадите подарувати? От щоб і здивувати от рідних, близьких, і щоб це прямо запам'яталося надовго. Ой, яке непросте питання ви мені задаєте. Точно знаю, що найкраще нам запам'ятовуються саме ті подарунки, котрі були емоційно заряджені. Не ті, котрі мали якусь велику матеріальну цінність, а ті, даруючи котрі, ми отримували дуже приємні емоції, приємний заряд. Тому, якщо даруємо і при цьому не просто там якось... відсторонюємося і кажемо два словечка, коли можемо підвести, так, або виграти якусь гарну легенду стосовно цього подарунку. Це стане набагато більш приємним для того, хто отримує подарунок. Ну, якщо говорити про мрії, цілі і плани, не знаю, у мене особисто є традиція. Кожного 31 числа о 12 годині ночі я пишу собі там побажання, якісь плани на попереці, я підпалюю і в келих шампанське. Так, так, так само. Ну, є така штука, я в неї дійсно вірю. Як собі поставити правильно цілі, змотивувати себе, аби 2021 рік пройшов так, як ми цього забажаємо? Ну, насправді віра в те, що я роблю, збудеться, це вже цілих 60% успіху, уявляєте? А це дуже багато. Я би про те, аби мрії перетворювати в наміри. Тому що коли я кажу просто, я там мрію про якусь автівку, чи про якусь професію, чи про якусь подорож, в мрії немає заряду. Мрія, вона так і залишається мрією, ось такою інфантильною, дитячою, коли є дуже така ілюзія і бажання, що ось прийде Дід Мороз і покладе мені цю мрію під подушечку чи під ялиночку. Дорослого від дітей відрізняє те, що ми не просто мріємо і хочемо, а ставимо чіткі наміри і робимо дії для того, аби це дійсно збувалося. Ну, якісь плани на рік потрібно собі прописувати якось, аби була візуалізація, можливо? Візуалізація, так. Що стосується планів, це така більш ментальна робота. Вона добре підходить чоловікам. Ось чоловіки, котрі не емоційні, а ментальні, їм дуже добре підходить формат прописати план, порахувати, скільки це коштуватиме, порахувати, скільки потрібно буде відкладати щомісяця, чи щотижня, чи щодня. І з жінками, і з нами набагато краще працює ось така візуалізація і той емоційний заряд, котрий ми відчуваємо, коли бажаємо те, чого бажаємо. Знов-таки відділяємо бажання від потреб. Це зовсім не одне і те ж саме, бо потреб у нас насправді всього лише три. І це потреба в тому, аби відчувати близькість, відчувати близький контакт, аби відчувати безпеку і аби відчувати вдячність до себе. Якщо всі ці три потреби закриті, далі нам дуже просто розбиратися із своїми власними бажаннями. А от ви говорите, що все ж таки варто планувати. А от, ну, от, не знаю, у мене буває таке, що я спланую, так все гарно візуалізую, і воно не складається так, як я хочу. А от все найприємніше стається якось так неочікувано. Що порадити таким людям, як я? А секрет же ж в тому, що ви відпустили бажання. Як тільки ви його відпустили і забули, ось воно вам якось той самий сюрприз на в казках, як там на блюдечку із голубою кайомочкою. Ось він і прийшов, тому що відпустили. Чим більше ми тримаємося, згадуємо, такої напруги навколо свого бажання утримуємо, тим за законами фізики воно просто від нас відштовхується і йде зовсім в інший бік. Ось воно, загадування бажання, це про те, що я хочу, я ставлю наміри, але я довіряю тому, що, можливо, у Всесвіту чи у Бога, в того, кому вірити більше, є для мене дещо краще. Ну і, власне, на завершення нашої розмови, що хотілося б побажати українцям, собі, своїм близьким? Я завжди про те, аби було дуже багато емоційного тепла і контакту. За те, аби ми могли легко і відверто будувати діалоги. Я бажаю, аби було дуже просто
вибудовувати стосунки, в котрих ми знаходимося, аби радості і тепла в сім'ях із дітьми, із близькими було багато, аби збувалися мрії наші, а не ті, котрі ми вигадали для себе, або хтось інший нам підказав чи вигадав для нас. Аби все, що відбувається, сприймалося нами як та норма, в котрій нам потрібно знайти для себе якомога кращі виходи і варіанти для наших дій. І про те, аби щастя створювали власноруч кожного дня самі. Дякую вам, дякую за те, що прийшли. Дякуємо вам. З нами у студії була Оксана Сашенко. Дякую вам за таку цінну інформацію. Що ж, таким був наш ранок. Дякуємо кожному з глядачів, які сьогодні провели цей ранок разом із нами. Бажаю кожному з вас продуктивного дня і залишайтеся з нами. Також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал та натискайте дзвіночок, аби вам приходило сповіщення про найцікавіше, адже ми для вас стараємось. Також у коментарях можете писати, що подобається, а що ні. До побачення.